Доброго дня. Спільний проєкт «Укрлайф ТВ» та видавництва «Дух і літера». Ми сьогодні продовжуємо цікавою розмовою про книги Ярослава Пілікана. Наш гість – отець Кирил Гаверун. Доброго дня. Доброго дня. Дуже приємно. Перед тим, як перейти до книг нашого метра, я хочу зазначити також, що ви є автором книги про христологію, антропологію і про церковну науку метаекклезіології. Ми до цих ваших книг обов'язково повернемось. А Пілікан Ярослав, про якого зараз піде розмова, один з найвідоміших взагалі американських scholars, був президентом Американської академії наук. Я пригадую, що в Вашингтоні в розмові з директором бібліотеки Конгресу Біллінгтоном він розповідав, як він премію бібліотеки Конгресу вручав Пілікану. Отже, ця ключова книга про ідею університету залучається, можна сказати, підручником в цій галузі, і ми до неї обов'язково повернемось. Також після своєї п'ятитомної книги про християнську традицію він написав кілька бестселерів, зокрема, книга «Ісус через століття», власне, якою є ця наскрізна нитка, яка пов'язує всіх людей, для яких ім'я Христово є важливим. Остання книга Пілікана серед 30, мабуть, які він написав, «Whose Bible is it?» – «Кому належить Біблія?» відповідно деномінаціям різним, конфесіям і так далі. Але ключ до його розуміння найважливіших питань традиції, він виклав цю маленьку, на перший погляд, книжечку, але вона є ключ. Виправдання традицій – це відомий формат джеферсонських лекцій. Скажіть, будь ласка, як ви бачите цей метод Пілікана, пов'язаний з темою традиції? Так, я насамперед хотів би сказати, що справді Пілікан написав багато книжок, власне, богословських, які і релігійних, де він досліджує різні аспекти християнської традиції, зокрема історію Біблії, історію рецепції Христа, фігури Христа в західній культурі. Цікаво, що в нього є книжка, теж стала, яка стала бестселером, про рецепцію образа Божої Матері в християнській культурі. Так. Це в європейській культурі. Це незважаючи на те, що його конфесійний бекграунд, так би мовити, був лютеранський. Він йшов з лютеранської традиції в православну. Він вже під кінець життя разом з своєю дружиною прийняли православ'я і для нього він любив повторювати, що для нього це не був прихід до православ'я, це було повернення до православ'я. Його мати була сербка і мала відношення до сербської, до балканської православної традиції. Його батько був лютеранський пастор, його дід був лютеранський єпископ. І це, тобто він народився в Сполучених Штатах, але в тому середовищі, яке добре пам'ятало про європейські традиції. Він американський, він в Америці народився, але в родині вже емігрантів, які приїхали з батьком, в нього був з Словаччини, мати відповідно з Сербії. І ім'я Ярослав, він пригадував, для нього пов'язує його з київським Ярославом Мудрим. Абсолютно так, абсолютно так. Тобто для нього релігійні традиції були дуже близькі, і він написав на цю тему багато книжок. Але справді ключом є оця маленька книжечка, я дуже радий, що ви її видали, тому що вона є справді дуже, дуже важливою для розуміння його творчості, його методу. А це серія лекцій, які він прочитав в Фонді гуманітарних досліджень, так звані джеферсонські лекції, які є одним із найбільш авторитетних, найбільш авторитетним значущий форумом. В Америці і в світі, так. Абсолютно. В Америці читати джеферсонівську лекцію це є найбільшим визнанням, яке може мати вчений. От. І саме в цих лекціях він, власне, розкрив той секрет, який він застосовував, аналізуючи різні традиції. Цікаво, що справді головною книжкою опус магнум Пілікана є п'ятитомник його історії християнської традиції, виданий видавництвом Чикагського університету, де в Чикагському університеті він довгий час був. Це, власне, його альма-матер. Він там писав докторську дисертацію, але цікаво, що паралельно він навчався ще в лютеранській семінарії, Конкордія семінарії. Так, так, так. І він був пастором лютеранським до того часу, як він перейшов в православ'я. В православ'я він вже перейшов мирянином, але в нього поєднано, в його
біографії інтелектуальній і духовній поєднана власне богословська освіта і освіта світська, університетська. В кращих університетах. Абсолютно так. І оцей п'ятитомник, він там перше фундаментально розкрив еволюцію, розвиток християнської традиції. Він показав механізми, за якими традиція, в тому числі християнська, але будь-яка насправді традиція розвивається. І він продемонстрував в різних інших книжках, в тому числі в тих, які ви продемонстрували, оці універсальні механізми розвитку традиції. Цікаво, що він справді одну з своїх книжок починає з аналізу відомої... «Скрипаль на даху». «Скрипаль на даху». «Шалом Алейхім», киянин. Абсолютно так. Так. Відомої цієї п'єси, яка стала мюзиклом на Бродвеї, дуже популярним. І він, власне, починає аналіз категорії традиції саме цього наративу. Слід пояснити публіці, що то є традиція. Отже, якими є механізми цієї традиції? Так. Він бачає в традиції, безумовно, джерело. Будь-яка традиція повинна мати джерело, повинна бути текстова. Це джерело, як правило, текстове. Будь-яка традиція, вона має коло людей, які її передають, які її обслуговують, певне священство, якщо так можна сказати. І будь-яка традиція, вона повинна обов'язково бути реципійована. Тобто рецепція – це теж важливий елемент традиції. І він бачає оці елементи, механізм передачі. Тлумачення джерела і передачі. Абсолютно. І прийняття. Передача і прийняття – це два різних процеси. І не завжди передання джерела може бути реципійоване. І тоді традиція, вона руйнується, вона переривається. От, і, власне, ці всі елементи він продемонстрував в різних, аналізуючи різні традиції, починаючи, власне, з християнської традиції. Це велика епічна розповідь його про століття християнської теології, не лише культури, а, власне, з фокусом на теології, починаючи з апостольських часів і аж до нашого часу. Це величезна енциклопедична праця, справді. Він, до речі, тут показав себе як енциклопедист, і він, треба зазначити, він був редактором релігійного відділу Британіки, відомої у світі енциклопедії. Енциклопедист за визначенням, він за визначенням, буквально енциклопедист, і це теж видно з його праць, наскільки він володіє матеріалом, всіми деталями, він знав, здається, абсолютно все. І цікаво, що цей лейтмотив великої християнської традиції, він дуже влучно на рівні доброго володіння інструментів також використовував, аналізуючи, наприклад, мистецтво або політичну американську традицію і також університетську. Якщо говорити от про цей американський контекст, властивий, в якому він народився, намагаючись той чи інший спосіб його тлумачити, трансформувати, бути його і актором, так. І він був президентом Американської академії наук, не тільки деканом університету і так далі. Так. От як ви бачите адекватність переходу цього, коли цей ключ він пристосовує до іншого поля? Так, це був цікавий експеримент, який він здійснив за допомогою бібліотеки Конгресу США. Він отримав грант на написання книжки, яку він, власне, потім зробив, де він проаналізував традицію американської громадянської релігії, те, що називається civil religion. Тобто це політична культура Сполучених Штатів, як вона розвивалася, і вона саме, за його тлумаченням, розвивалася як традиція, як християнська традиція, як біблійна традиція, і своїм письмом, святим письмом, це Декларація про незалежність і Конституція, і своїми пророками, такими як Джордж Вашингтон, як Лінкольн. Перший президент. Так, абсолютно так. І наступною рецепцією. Угу. От, і, власне, він застосував це дуже вдало. На мою думку, тут можна сперечатися і, так мовити, критикувати цей підхід, але це цікавий підхід сам по собі, як можна застосовувати екстракт, так мовити, взяти, запозичений із аналізу християнської традиції до, власне, розуміння американської культури. В цьому є сенс, тому що є певна спорідненість, є цікава діалектика, на мою думку, в цій традиції, американській традиції, якій він належав, яку він аналізував, яку він дуже позитивно представляв.
Це традиція, яка поєднує в собі два елементи, і, до речі, вони потім повторюються, реплікуються в університеті. Коли він аналізує вже університетські традиції, американську університетську традицію, ми бачимо, як це теж відбувається, ця діалектика американського середовища політичної культури відбувається в американському університеті. І ця діалектика, вона складається з двох елементів. Перше – це елемент теократичний, це той елемент, який в Америку принесли пуритани, англійські нонконформісти, які приплили з Старого світу в Новий світ. З біблійним своїм баченням, із своїми конвентами, своїми договорами, конституцією, яку вони підписували, вкладали перш за все з Богом. Так. Потім цей жанр вже переріс в конституцію, власне, американську. І це теократичне бачення. Це завіт, да, заповіт. Так. І це теократичне бачення, яке залишається до цього часу дуже важливим елементом американської культури. Місійність – це ідея місії, власної місії в світі, це ідея, в якому сенсі, спасіння світу, це ідея певної інтегризму, якщо хочете. І відповідальності. І відповідальності. І з іншого боку, досить вузького бачення, скажімо, різноманіття світу. З іншого боку, це традиція європейська. Просвітницька. Просвітницька, яку зазначав, дуже добре, вдало проаналізував відомий французький республіканець Алексіс де Токвіль. Так. Старий порядок абсолютно, і демократія в Америці. Абсолютно так. Яку він побачив в Америці. І це, власне, цей просвітницький елемент. Елемент свободолюб'я, де свобода відіграє ключову роль. А він також поєднався як крига із вогнем, з пуританським теократизмом. Оця діалектика теократизму і свободи, і республіканства, такого французького, ще просвітницького, вона до цього часу залишається актуальною для політичних процесів. До речі, цей синтез не так вдалося на батьківщині Токвіля у Франції синтезувати люм'єр, просвітництво і теократичну стару. Абсолютно так. Не вдалося. Американцям вдалося, але водночас я подумав, що якщо до великої традиції, звичайно, напружено ставляться антиклерикали, то як можна в цьому плані аналізувати антиамериканізм? Це складне явище, яке складно насправді проаналізувати. Воно базується на багатьох міфах, на мою думку, і нерозумінні природи цього суспільства, суспільства, того синтезу, який відбувся, природи, яку розумів добре Пелікан. І природи, яку він, зокрема, вбачав в університеті. І цікаво, що це ваше питання про університет, власне. Альма-матер. Так. Для нього і для всього, певною мірою, для всієї еліти цієї країни. Безумовно. До речі, ця книга «Іде університету» присвячена, власне, до століття Чикагського університету. Так. Молодий університет, на 300 років молодше за Могилянку. Так, і в цьому сенсі він, до речі, унікальний. Він пов'язаний з тим, про що я говорю. Чикагський університет був перший університет, який заснований, власне, як університет. Серед найвідоміших американських університетів. Тому після Гарварду, після Єля. Так, тому що ці університети, як Гарвард, Єль, вони засновані були як богословські школи з самого початку. Так. Це були семінарії. Причому це були семінарії, які були засновані пуританами, конгрегаціоналістами, які були досить... Могилянська академія. Абсолютно так. І в цьому є спорідненість. Так. Тобто великі оці університети із Ліги Плюща, вони були з самого початку функціонували як богословські школи. І в них якраз ми знаходимо цю амальгаму діалектичну теократизму з одного боку, з іншого боку ідей просвітництва і ліберальної освіти. Цікаво, що Єль, наприклад, де Пелікан, власне, був. Ну, де і ви працюєте. Так. Так. Єльський університет, наприклад, в часи американських суперечок щодо розділення церкви і держави на початку 19 століття, в період підписання біля про права і поправок до американської конституції, які біль був написаний Джефферсоном, Медісоном, вибачте,
це був період якраз антагонізму між університетами, оцими пуританськими, напруги, і американськими президентами. Відома суперечка між президентом той час Єльського університету, такий Тімоті Двайт, на честь нього зараз коледж є в Єльському університеті, який був президентом Єльського університету, якого називали ще папою Коннектикуту, тому що в нього було таке дуже теократичне бачення, зокрема цього штата. І в нього були дуже напружені стосунки з президентом Джефферсоном, який якраз обстоював свободу віросповідань. І цікаво, що відома теза Джефферсона про розділення стіну між церквою і державою, яку він написав до баптистів саме Коннектикуту, то вона була сказана, ця фраза, на противагу президенту Єльського університету. Двайт тоді дуже багато зорганізував цілу кампанію проти обрання Джефферсона президентом. Він програв цю кампанію. Але і Джефферсон був обраний. Але ця історія показує, що оцей антагонізм, він скритий, він знаходиться десь під спудом, що називається, десь всередині самих цих університетів до цього часу. До речі, оцей антагонізм залишається. І тому значить, Чикагський університет – це був перший університет, який заснований як університет, а Гарвард, Єль, Прінстон – богословські школи. Вони були богословські школи. Гарвард і Єль – це були школи пуританські, конгрегаціоналістські. Прінстон – це був презвітеріанський коледж богословський, який потім переріс поступово в університет. Перший, здається, саме світський університет, який був заснований на ідеях секуляризму, тому що Чикагський теж не був секулярний з самого початку, але саме секулярний – це був Корнельський університет, який входить до Ivy League клубу в Штаті. Тут цікаво, що для Пелікана було також важливо, і в цій книзі він до цього повертається, розрізняти чітко традицію і традиціоналізм. І він славетний його цей вислів, так, що традиція – це жива віра померлих, а традиціоналізм – це мертва віра живих. Тобто так. Люди начебто навколо нас, але не несуть з собою неживе. Отже, цікаво, як ця жива традиція з вашого досвіду в Єлі, в єльському середовищі, в одному з найкращих університетів світу, дається в знаки. Так, це я мав можливість сам побачити багато разів і засвідчити, що саме таким чином ця традиція і працює до цього часу. І можливо, що вона якоюсь мірою надихала і Пелікана. Можливо, Пелікан її надихав, тому що він займав провідні посади в Єльському університеті. Він був головою те, що називається Graduate School, школи післядипломного навчання, так, який готував магістрів. Аспірантура для магістрів, власне, так, і магістратура для всіх факультетів. Тобто він, при тому, що він був богословом, він опікувався і філософами, і біологами, і менеджерами. То є, ви є свідком плідності, власне, абсолютно, цієї пеліканівської традиції. Ви зустрічали людей, які, власне, були його учнями. Так, от так. Що цікаво, які риси? Так, він залишив, Пелікана, безумовно, зазначає після себе дуже відомий, дуже помітний слід. Є таке поняття, як Єльська школа в богословії, вона пов'язана із іменами ще до Пелікана, це брати Нібури, які були в Єлі. Також з Європи. Вони теж емігранти з Європи, до речі, так. І які входять до великої трійки американської, брати Нібури і Тіліх. Пол Тіліх, який, до речі, теж був в Чикагському університеті. От, і Єльська школа має свої риси, вона якраз її характерною рисою є те, що вона з одного боку підтримує критичне ставлення, критичний аналіз будь-якої традиції, будь-яких сталих величин, у тому числі в теології, в релігії, в церкві. А з іншого боку, вона тісно пов'язана з церквою, з церковністю. Наприклад, під дахом богословської школи в Єльського університету і співіснує власне богословська школа, богословський факультет і англіканська семінарія, єпіскопальна семінарія, Берклі семінарі. І це скоріше свідчить про плідність. Це абсолютно так. Тобто в університеті ніколи не було такого, принаймні на богословському факультеті, де викладав Пелікан, ніколи не було такого, що ми секуляризуємося, ми відходимо лише в область, в сферу теоретичного богослов'я, ми завжди повинні зберігати зв'язки з громадою, з церквами,
Відкритість. Відкритість, і в цьому якраз зберігалася традиційність. Тобто, з одного боку, жодних стереотипів. Стереотипи, як те, стереотипів, які руйнують традицію. Але з іншого боку, живий зв'язок з громадою, з носіями традицій, забезпечував якраз цю сталість і тяглість, тяглість традиції. Що є дуже цікавою формулою, яка, на мою думку, допомагає якраз уникнути оцієї, цього приговору, який Пелікан виніс традиціоналізму, що це є мертва віра живих. Склеротичним певним явленням, так, абсолютно які вірно. Претендують абсолютно вірно. Маніфестувати абсолютно традиції, вірно. Але не є... Так, так, так. І тому до цього часу в Єльському університеті, наприклад, навчальний рік починається з молитви всієї громади Єльської, а закінчується молитвою. Цікаво, що саме сама організація Єльської громади, вона є саме як громада. Тобто є таке поняття, як Yale Community, Єльська громада, спільнота, де немає розділення між тими, що, який предмет людина вивчає, чи то хімія, чи то IT, чи то філософія, чи класичні науки. Вони всі належать до однієї групи, до однієї спільноти. Це майже така еклезіальна, скажімо. Це те, про що мріють деякі корпорації, але тут воно є реалізовано. Я тут не можу не кинути камінчик у сторону Гарварда, безумовно, в зв'язку з давнім антагонізмом між Єлем і Гарвардом, що якраз для Гарварда це не зовсім характерно, як, наприклад, для Гарварда характерна така структура, коли кожна дисципліна, кожен підрозділ університету, він, так мовити, якщо так можна висловитися, автокефальний. Вони не відчувають себе, що належать до так сильно... Окреме тіло. Окреме тіло. А в Єлі це відчуття належності до однієї громади, до одного тіла університетського, воно є дуже важливим, воно нагадує якісь церковні такі еклезіальні риси, і мені здається, що це те, що допомагає зберігати саме університетську традицію в тому сенсі, який описував Пелікан. Підсилює і підживлює кожен з елементів цього ширшого цілого. Абсолютно, і відповідно так. Цей ширший контекст є вільним від тих стереотипів, які виникають на межі або на відрубності цій. Абсолютно так. І, власне, проявом плідності цієї єльської традиції є нова книга з сміливою назвою «Мета-еклезіологія». Йдеться про хроніки, власне, самопізнання церкви. Ця книга вже має свій шлях до читача, сподіваємось, буде український переклад. Скажіть, які ідеї надихали вас як автора цієї книги? Так, значною мірою, мені здається, на цю книгу вплинуло те середовище, в якому вона писалася. Це, Єльське. Власне, Єльська, да, Єльська школа. І мені здається, що я зараз навіть коротко позначив якісь принципи, які закладені і в цій книзі. Це аналіз, критичний аналіз еволюції самопізнання церкви. Того, як церква себе розуміла, як вона себе усвідомлювала. Від початку. Від початку, від апостольських часів. І теза, яку я захищаю в цій книзі, полягає в тому, що самосвідомість церкви не є сталою величиною, вона змінюється. І вона змінюється під впливом різних обставин соціальних, політичних, культурних, історичних. Так, абсолютно так. І, власне, зміна, динаміка цієї зміни і описується словом метаеклезіологія. Метаеклезіологія – це мета-теорія, це мета-наратив, який описує динаміку змін в самосвідомості церкви. В цьому сенсі ця книга є епістемологічна, вона досліджує, власне, процес пізнання церкви самою собою. Тобто це як самі собою. Мова про різні мови, абсолютно, це мета-мова. Абсолютно так, абсолютно так. І я намагаюся довести те, що в жоден з періодів свого існування церква не могла вичерпано описати саму себе. Що жодна теорія про церкву, вона є редукцією церкви. Навіть та теорія, яка є динамічною, яка показана не як, умовно говорячи, фотографія, а як кінокартинка, як кінострічка, яка начебто більш динамічно, більш адекватно представляє церкву, навіть такий динаміці. Опис в динаміці, навіть такий опис не є достатнім для того, щоб описати феномен церкви.
Тобто кожного разу це та чи інша проекція на якусь площину. Абсолютно. Але вірно. Саме через те, що це проекція на площину, вона тільки частинку. Але часто густо люди просто забувають, абсолютно, що це проекція так на площину. Так. Що, що це не 3D, що так це не об'ємний феномен. І це забуття так може далі бути дуже болючим і руйнувати, власне, адекватне абсолютно вірно розуміння. Абсолютно, абсолютно вірно. І більш того, я бачаю певний діалектичний процес в розвитку цих теорій. Ця діалектика була закладена ще з апостольських часів. Вона передбачає певні співвідношення між двома підходами до того, що є церква. Саме перший початковий підхід, він передбачає, що церква сприймається як коло учнів, учнів Христа. Коло учнів Христа, його рисою є те, що, як коло будь-яких учнів, будь-кого, є те, що вони повинні бути готові до того, що вчитель може бути непередбачуваним. Угу. Що він може сказати щось таке, що зруйнує те, в що люди повірили, що його учні повірили ще вчора. Що вчора вони його сприйняли як аксіому. Так, вони почули вчора щось, вони сприйняли це як аксіому, а завтра учитель говорить, що щось вже відкриває нове вікно. Абсолютно вірно. Тобто це сприйняття руйнує те, що ми називаємо традицією, те, що Пелікан називає в якоюсь мірою традицією. Натомість вже наступне покоління після апостолів почало сприймати Христа як минуле, як те, що було у минулому, і для них вже важливим стало не передбачуваність Христа, а збереження того, що він сказав. Тобто традиція стала дуже важливою. І, власне, вся подальша... Вже з часів святого Климента. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Це, насправді, починається з часів пізніх послань апостола Павла. Так. Це кінець першого століття. І, власне, ми бачимо два підходи. Один підхід учнівства, який передбачає відкритість до откровення, до слова вчителя. Те, що в будь-який момент треба відмовитися від стереотипів, які ще вчора людина сприймала як догму. А другий підхід полягає в тому, що треба берегти, зберігати оце слово, яке передане від попередніх поколінь. Свідчення. Свідчення, абсолютно вірно. Це дві абсолютно здорові і правильні, нормальні вектори. Тенденції, вектори, абсолютно, які просто справді направлені один проти одного. Не всі вміють синтезувати. Абсолютно вірно. І вся подальша історія розвитку церковної самосвідомості – це була наступність, коли один вектор змінював інший, коли одна діалектична сторона цієї діалектичної пари, абсолютно так, змінювала іншу. І до цього часу це продовжується. Ця діалектика відкритості і закритості, відкритості до откровіння, до слова вчителя, і з іншого боку традиційність, як полягання, як покладання на досвід попередніх поколінь, вона залишається до цього часу. Наприклад, візьміть ставлення, наприклад, до зовнішнього світу або до інших християнських конфесій, умовно говоря, екумінізм і антиекумінізм. Це все є проявами цієї діалектики. І, власне, я демонструю, що і еклезіологічні теорії, уявлення про церкву, вони розвивалися таким самим чином, як певний, як певна зміна одних більш відкритих теорій іншими менш відкритими. Це проявлялося у метафорах, які церква для себе приймала, якими вона сама тіло, себе опізнала. Тіло або царство. Тіло або царство. Спільнота. Абсолютно вірно. І при цьому всьому, при всій цій варіативності теорії і метафор, які церква приймала для себе, вона залишилася в центрі цих метафор, в центрі цих еклезіологій залишалася одна дуже важлива величина – це величина громади або общини. Коло друзів, яких коло друзів, вчитель назвав друзями. Абсолютно, які збираються разом, щоб прийти, щоб послухати вчителя або прийти і його згадати в Євхаристії, в літургії. Це коло його послідовників, учнів. І, власне, це той інваріант, та стала величина, яка залишається всередині церкви упродовж всіх століть історії. А цікаво, от з цих рис відкритість і збереження свідчень. Наприклад, от Пелікан, який з цих векторів він краще ілюструє?
Я думаю, що якраз він ілюструє обидва ці вектори. Синтез. Він бачить цей синтез, він розуміє його важливість, і якраз він показує і його представлення традиції як певної еволюції, якраз є кращим свідченням того, що він бачить цю еволюцію, власне, як поєднання інколи несумісних речей, несумісних величин. При тому, що ми не йдеться про розрив традиції, не розрив цієї тяглості. Так. Говориться про те, що тяглість не є однородною, що це не є просто пряма лінія. Так. Це є певна мелодія. Так. Одна з кращих його книг про мелодію. Абсолютно. Богослов'я як мелодія. Так. Яка має свій контрапункт, має свою динаміку, паузи для того, щоб ми краще почули про цю тишу. Я дуже радий, що Єльська школа є плідною, і ми є свідками цього. Я знаю, що це тільки перший том, йдеться про багатотомну працю, і я дуже сподіваюся, що наступного разу ми зможемо поговорити ширше про цей великий проєкт. З задоволенням. Дякую. Дякую, що так яскраво ви нам представили метра Єльської школи, і я сподіваюся, це буде надихати читати і Пелікана, і тих, кого він, власне, надихав. Дякую за цю розмову. Дякую. Thank you.